І на продовження – актуальне інтерв'ю на 9 каналі. Більше 10 років роботи, потім щасливий допис на Фейсбук і ось нарешті презентація книжки. Про роман «Східний вал» говоримо із Максом Безпаловим, письменником і дніпрянином. Вітаю в нашій студії, пане Максиме. Власне, «Східний вал». Ви до нас приїхали зі Львова, де ви мешкаєте вже останні років 5, якщо я не помиляюсь. Що це за книжка? Розказуйте коротко суть. На даний момент «Східний вал» – це мій магнус опус. Це головний твір, який я написав, і писав його 10 років. Десь з весни 2009 року, коли ми з моїм другом Артемом Зайцем, так само дніпровським письменником, ми гуляли парком Шевченка і думали, розмірковували над ідеями, які в нас були. І у нас тоді, виявляється, ми одночасно думали, уявляли собі Дніпро, що розділений кордоном по, тоді ще Дніпропетровськ, що розділений кордоном по Дніпру. І тому що, ну це природньо, у нас правий та лівий берег міста, вони дуже різні. І от Артему, який на той момент жив на лівому березі Дніпра, за все це завжди здавалося чимось несправедливим. Тому що якщо поїхати і подивитися на правий берег, то це якесь майже європейське місто, яке принаймні рушить до Європи з хмарочосами, торгівельними центрами, якимись дорогими магазинами, дорогими машинами, дорогими будинками. А лівий берег ніби застиг у Радянському Союзі. І ми тоді вирішили, о, кльово було б написати якусь книгу разом, яка опише ситуацію, що от Дніпропетровськ дійсно розділений на два береги і на дві держави, і на два міста. І ми тоді вигадали, що це, напевно, було б можливо, якби радянські війська в 43-му році не форсували Дніпро і не звільнили правобережну Україну в результаті від німецьких загарбників. Тобто це як альтернативна історія? Так, да, це жанр альтернативної історії, досить популярний. Все 20-те століття і 21-те століття, і це так. Це альтернативна історія, це такий піджанр соціальної фантастики. Це не наукова фантастика, це історична фантастика. А щось було передумовою, що ви саме розмірковували от про несправедливість правого та лівого берега? Може, була якась ситуація? Чи це просто як накоплений досвід людини, яка живе у Дніпрі? Так, це накоплений досвід людини, що живе у Дніпрі і мандрує світом, і знає історію світу. І я тоді ще не був у Берліні, але знав про Берлінську стіну. Звісно, всі знають про Берлінську стіну. Але я побував на той момент вже, чи може збирався побувати на Кіпрі у місті Нікосія, розділено прямо по центру старого міста, прямо посеред цитаделі, розділено кордоном між на грецьку і турецьку частину, і там прикордонник, нейтральна смуга, якийсь колючий дріт. І це, ну, я тоді знав вже про це, да, я потім помандрував трішки пізніше. Я знав про це. У мені взагалі цей феномен кордону завжди був цікавий. Чим він обумовлений? І часто кордони проводять по ріках. Це взагалі найбільш природній варіант кордону. І ми подумали, що тоді вже давно казали про те, що лівобережна та правобережна України дуже різні, і що вони можуть стати різними державами, що логічно було б стати. Я вважаю, що це дурниці, звісно. Але от щоб якось гіперболізувати ту ідею, я врешті почав писати книжку. Артем не приєднався до написання, якось швидко перегорів цією ідеєю, але ми постійно обговорювали разом перший варіант. І коли другий варіант я вже писав самостійно, повністю переписав майже перший, і книжка вже встигла вийти в 13-му році, я пам'ятаю якось, і на цьому самому місці я її вже встиг презентувати 7 років тому. Але можна сказати, що це зовсім інша книга, і від тієї книги в цій десь 10% тільки тексту. Де історія там реальна, а де альтернативна у вашій книзі? Чи як воно там перемішано? Все дуже змішано і навіть дуже важко відрізнити. Там є реальні історичні постаті, такі як, наприклад, Василь Стус. До речі, смерть Стуса, вона, кажуть, і в реальному світі для більшості українських патріотів свого часу стала чимось наріжним каменем для світозламу, ментального зламу взагалі, і до переходу до більш радикальної позиції на відстоювання не більшої автономії, а незалежності України. Так і тут вона стала таким чинником сюжету, який просто перевернув весь сюжет і рушив його до фінальної точки, яка також потім взагалі змінила історію всього світу. Там, наприклад, серед героїв є Семюель Бекет, який Нобелівський лауреат з Ірландії, який виступає
адвокатом, можна сказати, Стусу, головою Всесвітнього комітету по звільненню Стусу з радянських таборів. Тут є Станіслав Лем, якості головного, одного з героїв, який живе у Львові, керує інститутом майбутнього і селебріті, і зірка місцевого телебачення. Тому є якісь реальні персоналі, є вигадані персоналі, є реальні, сюжети, є вигадані сюжети. Все це переплетено, і для тих, ну це воно як, є таке поняття пасхальні яйця. Для тих, хто розуміє, що це таке, для них це буде пасхальними яйцями. Деякі взагалі неважливі для сюжету моменти, якісь згадки, якісь там, окремі абзаци чи речення, це буде. Але, в принципі, це не буде, якщо хтось не догадається, про що це, то не буде заважати йому сприйняти весь текст. Мати треба просто якийсь контекст для того, щоб розшифрувати повністю твір. Хотіла спитати, от про Дніпро насправді не так багато книг написано. В основному локації це Київ або Львів. Харків ще дуже популярне місто. Так. Да. Чи вирішили виправити ситуацію, чи просто подумали, що ви живете в цьому місті, чому б не написати? Чому про Дніпро? Чому б не перенести персонажів у вигаданий Київ, наприклад, або там у той же Львів, до якого переїхали потім згодом? Чому так? Ой, ну мене завжди це ображало, що нема великих книжок сучасній літературі про Дніпро. Що нема відомих авторів з Дніпра. І на той момент, коли ми писали, вигадували цей роман в 2009 році, тоді про дніпровських сучасних авторів знали в Україні тільки, що є Вікторія Наріжна, і все. Вона там встигла з Павляєвою видати якусь спільну книжку. І не було таких авторів, які в сучасній українській літературі були на виду. І мені завжди хотілося стати одним з таких авторів. Не єдиним, а одним. Мені хотілося, щоб був літературний міф Дніпра. І от я хотів цією книжкою зробити внесок у створення літературного міфу Дніпра. Тому що є літературний міф Львова. Відомо багато авторів, Винничук, наприклад. Є літературний міф Івано-Франківську. Є літературний міф Харкова. Є Києва. Навіть у старобільську літературний міф, роман Жадана Ворошилова «Град». Так. Про Дніпро такої відомої книжки, щоб створювала, щоб взагалі показала Дніпропетровський Дніпро на літературній мапі України, такого на той момент не було. І, наскільки я розумію, зараз контекст так само досі немає. І тільки от моя книга, сподіваюся, що стане однією цеглинкою, то що вибудується потім цей будиночок. Ви казали, що ви писали, це ваш такий магнум опус, так? Ви писали його 10 років, і вже була публікація, і від тексту залишилось 10%. Ви переосмислили просто в процесі, що ви б хотіли додати, чи як так вийшло? Ну, звісно, переосмислив, тому що перший варіант цієї книги вийшов в 2013 році, за рік до, це була весна 2013 року, за рік до подій в Криму, на Донбасі. І, звісно, ті події, а тоді багато хто сказав, о, ти передбачив. Я кажу, що я не передбачив, це одна з логічних ліній історії, яка могла розвиватися, тому що протягом 20 років незалежності постійно казало, що Україна розколена, що може бути дві різних держави. І знову таки, я повторюся, що це нісенітниці, з мого точки зору. Але воно могло до того прийти, і воно врешті якимось чином, звісно, з іноземною інвазією здійснилося. І після тих подій 14-15, що досі тривають, мені захотілося трішки переосмислити, осучаснити, додати нового контексту, більш актуального. Я це зробив. Як тепер пов'язані ці дві книжки? Тобто, чи немає такого, що ви переказали власну історію? Чи ви якось залишили якісь основні лінії? Ну, я вважаю, що та книга – це чернетка, яка просто, ну, яку я поспішив видати. Це з одного боку було, це я поспішив, я розумію, що з творчої точки зору це було погано для мене, що вона не мала вийти в той час. Але з іншого боку, вона дала мені можливість видавати всі інші книжки, тому що вона потрапила, наприклад, тоді до головного редактора видавництва «Темпора», яка Юлія Олійник прочитала, і ми з нею, коли нас познайомили, сказала, що це от ти класно. Задум класний, але книжку треба переписати, щоб вона вийшла нова. І ну, це було потім, коли в мене вже вийшло. На той момент, здається, 2 чи 3 книги видавництва «Темпора». Тобто, коли мене знайомили з Юлією Олійник, вона вже знала, що я автор тієї книжки, що є публікація, що я автор, з яким можна мати справу.
Давайте трошки повернемось до сюжету. Ви казали про Дніпро, яке розділене, і там дія між двома містами. Це одне називається Дніпропетровськ, а інше – Січеслав. Так? По-перше, чому обрали такі назви? Я думаю, що люди, які живуть у нашому регіоні, трошки розуміють, але просто от чому, що це для вас значить? Я знаю, що у вас був псевдонім колись в ранішній Максим Січеславець. Тобто, чи є це відображенням ваших політичних поглядів, чи просто так співпало, чи може вас цікавить саме історія саме Січеславщини? Ну, лівобережне місто Дніпропетровськ у складі Радянського Союзу і Української Радянської Соціалістичної Республіки, звісно, називається Дніпропетровськ, як називалося протягом всієї цієї історії, реально, і навіть трішечки потім, 20-25 років після отримання України незалежності. А правобережна частина міста, що знаходиться у українській, незалежній українській державі, в романі дійсно називається, як ви вже зазначили, Січеслав. Чому Січеслав? Тому що наше місто називалося у 18-му році протягом буквально двох місяців Січеслав. І це єдина прямо українська назва міста, яка була за всю її історію. Тому що Катеринослав – це була імперська назва. Потім Новомосковськ, воно за часів Павла І, воно називалося кілька років. Потім знову Катеринослав, потім Дніпропетровськ. Всі ці назви були дані нам імперією. Спочатку російською, потім радянською. І єдина назва, хоч вона була дуже нетривалою, що була суто українською, це Січеслав. Якщо вважати себе патріотом України, то це логічно, що наше місто могло би називатися Січеслав. Ні Дніпропетровська, ні Катеринослав, а саме Січеслав. Звісно, назва Дніпро мені дуже подобається, і я радий, що зараз так називається місто. Звісно, інколи бувають якісь непорозуміння через це, інколи доводиться вказувати, що це місто Дніпро, це річка Дніпро, але в цілому гарна назва, мені дуже подобається. Але якщо б мені дали право, одноособне право називати місто якоюсь назвою, я б назвав його Січеслав. І з цим пов'язане моє те, що в мене протягом якогось там 5 років творчих років був псевдонім Січеславець, mm-hmm. і в інтернеті у мене був нік Січеславець. Ну, тому що це от мої внутрішні переконання, вони не змінилися зараз. Але просто я подумав, що все-таки від свого справжнього прізвища нема сенсу відмовлятися, тому що у мене гарне прізвище. Ну, воно, скажу прям гарно. Гарне воно, ну, це моє прізвище. Я з ним живу, я з ним хочу жити, не збираюся його змінювати. І книжки так само, нема проблем видаватися під моїм справжнім прізвищем. Розкажіть, будь ласка, про обкладинку трошки. Бачу, що там теж Дніпро, якісь визначні місця, які саме місця і чому там футбольне поле? Чи це відсилка на футбольний клуб наш дніпровський? Да, тут визначні місця, тут навіть як отак, якщо подивитися на обкладинку, що вона поділена на дві частини, як і поділене місто, і поділена Україна на дві частини. І тут от на правому березі, якщо уявити, що це правий берег, тут Хмарочоси на лівому березі, тут заводи і якісь радянські будівлі виразні, а посеред них знаходиться футбольне поле, на якому грають гравці, футболісти. Це тому, що от другий основний сюжетний хід цієї книжки, основний сюжет – це футбольний матч між футбольним клубом «Дніпро» і «Дніпро». Тому що ну, це реальна історія, це от частина реальної історії, яка вона десь реальна, десь вигадана мною. Це те, що у 86-му році, я можу помилятися, може у 85-му, здається, вже в 6-му. У розіграші Кубку Європейських Чемпіонів грав футбольний клуб «Дніпро» з міста Дніпропетровськ, і він дійшов до чвертьфіналу, де грав з футбольною командою «Бордо» з Франції. А в моїй книжці він грає з футбольним клубом «Дніпро» з міста Січеслав з української держави. І це, ну, це дуже наочна реалізація, візуальна реалізація того конфлікту, що є, що вигаданий в моїй книжці і в тому альтернативному світі, що я вигадав. Перепрошую. І от саме коли сходиться в одній точці два футбольних клуби з двох частин Дніпропетровська, двох частин України, і фанати цих клубів сходяться в одному місці, саме це стає, як, ну, знаєте, як атомним вибухом. Mm-hmm. Що змінив взагалі хід історії України, хід історії світу. Ви самі на правому березі жили чи на лівому? На правому. Там, на правому. Завжди на правому постійно. І зараз на правому тільки у Львові. Як вам, коли бували на лівому березі, які у вас враження, як
скажімо, від тих же промзон, так, які є. Бо насправді на лівому березі інфраструктура трошки відрізняється від інфраструктури, що на правому. Я так розумію, ваш друг, який цю ідею пропонував, чи він мешкав на лівому? Так, да, він мешкав на лівому на проспекті Воронцова, зараз Мануйловському. А я мешкав там десь 5 років на Перемозі 3 на вулиці Мандриківській. І ми так от збиралися в центрі, це нейтральна територія. І товаришами вже дуже давно, і ну як, лівий берег. На правому березі так само є промзони. І, але вони не займають таку величезну територію і прямо в центрі, якщо взяти, що в проспект, Слобожанський проспект, це центральний проспект лівого берега, тут прямо там вже прям промзона підходить прямо до центрального проспекту. Що вони не так помітні на правому березі, як на лівому. Звісно, на правому березі краща інфраструктура і досі. Дійсно, різниця є. Чи така вона величезна, як от я уявляю в своїй книжці, як уявляв її мешканець Лівобережжя Артем Заєць, це можна дискутувати. Але, звісно, різниця і навіть ментальна є. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що ваша книжка все ж стане тією цеглиною у літературному міфі Дніпра, тому що він так несправедливо обділений у книжковому українському світі. Дякую вам, що запросили. І ще раз дякую за розмову нашому гостю. Максим Безпалов, письменник і мандрівник. Говорили про його новий роман «Східний вал».